Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки вічні. І щоб сподобалися ми вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Матея, Святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, все передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця. І Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. І найдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісусе, Сину Бога Живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Пресвяте Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Пресвяте Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помили, спаси тих, що Тебе величають. О, Пресвятеє, серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помили, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, покрови життя мого, помили, спаси тих, що Тебе величають. Пресвятеє, серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Пресвятеє, серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що на Тебе величають. О, Пресвятеє, серце Ісуса, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось, Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям промовмо всі, скоро вислухай, і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, ще молимо, щоб зберегтися городові цьому і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної, праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. З умилінням усі голови приклонивши, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю, недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний, благий і милостивий, щоб ними я омолив Тебе і очистився перед кінцем і до всякого гріха. Страшне, бо й грізне місце має пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалилися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов Ти до рук наших, і нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене,
але радше, Господи, покажи мені милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє наді мною, але погаси погрози його на мене і знищуся його діяння, і покажи мені до тебе путь бездоганну, благий Господи, бо хоч я і зрішив, не прибіг до іншого лікаря і не простягнув руки моєї до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене твоєю благістю і утверди моє серце страхом твоїм, і нехай буде благодать твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радости, упокоєння більше всякого упокоєння, життя істини і спасіння, що триває на віки вічні. Премудрість. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний і богоносний Отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас. Як благий чоловіколюбець.